Усім привіт! Я Сашко Положинський з групи Тартак. Групі Тартак на днях виповнилося 18 років. З цього приводу післязавтра ми робимо святковий концерт в Києві, а потім у нас будуть ще відповідні концерти в Харкові. Ні, не так. В Дніпропетровську, в Полтаві і в Харкові. Наступні дні. А потім, можливо, ще будуть якісь концерти, де ми будемо відзначати своє 18-ліття по всій Україні, якщо вдасться ці концерти гарно організувати і провести. Починаю відповідати на ваші запитання. Слухайте і дивіться уважно. І читайте ще. А, ви це все прямо, що я кажу? Ага. Привіт з повнолітням. А, з повнолітнім Тартаком вас всіх. Батьки привітали тебе з такою визначною датою. Як вони взагалі ставляться до Тартака? Мають улюблені пісні. Батьки не вітали мене з цією датою, але вони до Тартака вже ставляться добре. Спочатку вони ставилися так доволі легковажно, потім ставилися так обережно. Зараз вже зрозуміли, що краще змиритися. І не знаю, як в тата. Ну, тато, наскільки я знаю свого тата, любить всю музику. То я так думаю, що йому подобаються всі пісні Тартака. А мама дуже любить народну пісню, тому в неї найулюбленіший наш альбом «Тартак гуляє». Так, що новенько Іринка цікавиться. Що новенько цікавенького прочитав останнім часом? Мо порадить щось. Мій хлопець не любить читати книжки. Як думаєш, його варто покинути? Чому є варіанти, як заставити людину читати? Бо для мене то діагноз. Почнемо з останнього. Дорога Іринко, якщо ти вже поставила діагноз, то або змирись, або той во, або лікуй. Є варіант. Я, правда, не знаю, скільки тобі років, Іринко. Ну, коли тобі буде вже стільки, скільки Тартаку, тобто 18 років, є варіант такий. Даєш завдання прочитати там стільки-то. І тільки тоді, коли він тобі коротко перекаже зміст прочитаного, робиш з ним те, що він хоче, щоб ти з ним зробила. От така тобі порада з приводу читання. Що я прочитав? Ну, зараз я читаю книжку, не пам'ятаю, як називається, але вона щось там по психології. І вона щось трохи нудно читається, і дуже довго я так сторіночку прочитаю і засинаю. Тому не раджу її тобі читати. А перед тим я прочитав, здається, роман Юрби Валерія Шевчука. От Валерія Шевчука я тобі раджу читати все. Там в нього щось трошки цікавіше, щось трошки занудніше, але все дуже мудре. Тому раджу. Валерій Шевчук, наприклад, «Три листки за вікном». Або, ой, позабував всі назви. Хроніки, щось там, Химерного дому. Ну, не варто. А, от ще згадав. Не так давно Уласа Самчука теж перечитував. Теж всього Самчука тобі раджу. Що би ще тобі порадити? Ну, досить поки що. Перечитай поки всього Самчука і Шевчука тобі надовго вистачить. Чи колись вам заважала ваша популярність? Ну, часто вона допомагає, а часом вона заважає. Тільки тут, ну, слово «популярність» мені не подобається. Давайте так, впізнаваність. От те, що мене впізнають, інколи трошки напрягає. Бо часом впізнають в дуже такі, ну, як би це сказати, незручні моменти. Ну, наприклад, зайшов ти в супермаркет, накупив собі гору туалетного паперу. І тут тебе хтось пізнає, дивиться на цей папір і думає, як? Положинський теж ходить до туалету, як це можливо? І ти розумієш, що ось людина щойно втратила ілюзії якісь. І з тебе, з Положинського, спадає якийсь ореол божественності одразу. Ну, бувають і інші там ситуації. Наприклад, важко знайомитися з дівчатами, які самі не хочуть з тобою познайомитись. Бо якщо дівчата, які хочуть з тобою познайомитись, то це дуже класно, що ти впізнаваний і вони тебе знають.
А якщо вони не дуже хочуть з тобою познайомитися, то це заважає. Ти підходиш знайомитися до дівчини, а вона вже тебе знає, і вона така, типу, так на тебе так зверхня, так. Ти мені не інтересен, або там, ти мені не цікавий, або I'm not interested for you. Отак, по-всякому буває. Ще щось буває і на інших мовах кажуть, але я ті мови не дуже знаю, тому таке. Твой новий образ тебе очень идет, легкая небритость тебе к лицу, у тебя есть стилист. Ну, вона вже не така легка, ця неголеність. Це вже борода, яку навіть вчора підстригав хлопець на ім'я Денис, фахівець з підстригання борід. І вчора він був моїм стилістом. Я прийшов до нього і кажу: Денисе, от моя борода, от моя голова, зроби мене таким, щоб мені дівчата відвішували компліменти. Денис зробив, і я отримав ваш комплімент. Дякую. Мій лицарський хрест, пісню, там, мабуть, якусь назву ще не написала Світлана, так? Зробити комусь добро, хочеться співати музику. Як виникає такі пісні, музика? Ну, ви знаєте, я думаю, що, що можна говорити про те, що вся нова програма Тартака, яку ми будемо виконувати от з 1-го 11 грудня і потім в наступних концертах, всі ці 15 пісень так чи інакше можна відносити до однієї родини з піснею «Мій лицарський хрест». Всі вони так чи інакше пов'язані з Україною, з українцями, з патріотизмом, з високими моральними якостями, з самопожертвою і з бажанням і вмінням робити добро. І всі ці пісні написані під впливом того, що відбувається в країні, в світі. Ці пісні пишуться від вчинків або слів якихось людей, які надихають. Чомусь, можливо, сприяють якісь там конкретні ситуації, чомусь, можливо, сприяють якісь прочитані книжки, побачені фільми. Ну, а інколи щось просто приходить, невідомо звідки, ти не знаєш, звідки це в тобі вдалося, але ти ловиш момент і намагаєшся швидше це занотувати, наспівати, записати, щоб не пропало, щоб не зникло в космосі, звідки прийшло. Ми не їздимо з концертами в зону АТО, тому що це страшно. Мені страшно їхати з концертами в зону АТО. Можна було би спробувати поборотися з цим страхом, якби ми точно знали, що є можливість відіграти десь концерт. Технічна можливість, я маю на увазі, організаційна технічна можливість, але ще більш важливо усвідомлювати, що це дійсно потрібно. Я, наприклад, вважаю, що набагато потрібніше проявляти свою увагу. В даному випадку, якщо говорити про Тартак, то творячи нові пісні, в яких ми в тому числі і згадуємо про людей, про хлопців, які зараз захищають нашу країну. Якщо ми пишемо спеціальні пісні для цих хлопців, то це також підтримка. І коли ми такі пісні створюємо, оприлюднюємо і намагаємося донести до слухача, то ми теж надаємо таку моральну підтримку. Чи завжди вдасться таку моральну підтримку надати, проводячи концерт, я не впевнений. Я майже переконаний, що в більшості випадків на наш концерт потрапляли би не ті люди, які в даний момент хочуть потрапити саме на наш концерт, а ті люди, які випадково мають можливість на нього потрапити. А мені все-таки хочеться виступати тоді, коли я знаю, що я потрібен, і що саме ці люди, саме мої пісні хочуть від мене почути.
Якось мій товариш, який знаходився в зоні АТО, запрошував мене приїхати до них, ну просто по можливості приїхати, поспілкуватися з хлопцями і так далі. І тричі я вже смикався їхати, і тричі він мені в останній момент відміняв, бо казав, почалися бойові дії, і зараз твій приїзд буде недоречним, або нас всіх терміново там перекидають, і просто на базі нікого не буде, немає сенсу їхати, і так далі. І якщо, скажімо, в приватній поїздці можна бути гнучким, там, типу, зібрався, відмінилося, розібрався, то з запланованим концертом все значно складніше. І було би, мабуть, скоріш за все так, в аналогічній ситуації. Зібралися з концертом, все організували, продумали, виїхали, тут хлопці, нічого не буде, підняли всіх по тривозі, забрали. То було би або, ну їдьте вже там, заграйте, хто там лишився, або, ну їдьте в якесь інше місце, ну просто, щоб уже не пропадало. І ти приїжджаєш і розумієш, що в принципі, а ти нікому тут зараз і не потрібен, бо людям по великому рахунку зараз і не до тебе. І оскільки така ситуація цілком можлива, і оскільки така ситуація потенційно може відбити взагалі будь-яке бажання їздити на якісь там благодійні концерти, то краще їх уникати і займатися тим, що ми точно можемо зробити добре. А якщо якось складеться із концертами, і ми точно будемо знати, що ми і можемо цей концерт дати, і люди зможуть на нього потрапити, і це будуть люди, яким це дійсно потрібно, то я не думаю, що ми відмовимося від такої можливості. Ну, зараз в мене вдома є дві вишиванки, які дійсно вишиванки. Одну вишиванку мені вишили в Решетилівці, це такий відомий центр вишивки української і зі своєю власною впізнаваною школою. От. А іншу вишиванку мені вишила і подарувала дівчина мого товариша. Вона захоплюється тим вишиванням, вона дуже гарно вишиває, і от якось вона мені таки зробила подарунок, спеціально для мене таку сорочку вишила. Оце ті дві вишиванки, які в мене лишилися. Є ще дві, ну такі, сорочки під вишиванки зроблені, але ну, я їх використовую більше як якийсь там робочий одяг, коли десь працюю на природі, тому що на святкову вишиванку вони точно не тягнуть, та вони взагалі так не вишиванки, вони просто стилізовані під вишиванки. А працювати, особливо на сонці, в них добре, тому що вони з довгим рукавом і добре захищають від сонячних променів. А так взагалі десь ще по руках гуляє ще десь 3 чи 4 моїх вишиванки. Десь колись я там то на виступи, то ще на щось позичав людям, вони мені не повернули, і так я вже тих вишиванок і не бачив. Я вважаю, що вони ще в мене є, але чи коли-небудь я їх зможу отримати назад, я не впевнений. На жаль, ні. На жаль, я продовжую матюкатись, особливо і багато я матюкаюсь за кермом. Нічого поки що з собою не можу зробити і постійно картаю себе за це, що не стримуюся і вживаю міцне слівце, як то кажуть. Ну, але цю звичку поки що я перебороти не здатен. Ну, і чесно кажучи, інколи вона мені стається дуже навіть у пригоді, тому що або допомагає якось скинути емоційне перенавантаження, або передати посередництвом цього слова чи цих слів якусь негативну енергію якимось лихим, недобрим людям, які ці негативні емоції в мені викликають. Стосовно впливу на Ірину Карпу, я навіть намагатися не буду. Я сам невеликий прихильник того, щоб дівчата матюкалися, так само я невеликий прихильник того, щоб дівчата там пили алкоголь чи курили цигарки. Але
особливо впливати на когось в цьому напрямку я не збираюсь. Я можу рекомендувати, але вплив – це таке діло. Я просто, час від часу роблю зауваження, що ти ж дівчинка, навіщо це тобі? Тобі це не личить. Хоча зараз мене звинуватять в сексизмі, навіщо я це все сказав про ти ж дівчинка? Оце я нарвався. Почнеться. Уже чекаю вже на ці страшні коментарі. Положинський сексист! Як він міг? Що, мужикам можна, а нам ні? Сприймайте це як жарти. Не те, що борщ. Я взагалі готувати, в принципі, не вмію. Інколи я беруся щось готувати, але, як правило, за деякими незначними винятками, те, що я готую, ніхто, крім мене, їсти не наважується. Якщо наважується, то тільки від того, що просто іншого варіанту немає. От, так що, ні. Який мій ідеал жінки? Мій ідеал жінки – це ідеальна жінка, з якою мені максимально комфортно. От. Так підійде. Можу щось повигадувати, якщо треба. Там, наприклад, дуже гарна, дуже розумна, дуже весела, дуже кмітлива, з гарним смаком, прекрасна господиня, неймовірна хазяйка, коханка неймовірна, господиня вже була. І при цьому не намагається щось зробити з моїм мозком, не нависає на мене. Коротше кажучи, в міру мовчазна. В мудру міру мовчазна. От. Класно я? Ще, звичайно, бажано, щоб, крім усіх інших мов світу, гарно розмовляла українською. Мене це збуджує.